І благослови достояння Твоє, обіди церкви нашої насупродивлення даруя, і Твоя сохраняя Христом Твоїм люди. В церковному календарі свято Маковія називають винесенням чесних древ з животворящого Христа Господнього. Переказ свідчить, що колись частиця Христа, на якому був розп'ятий Син Божий, врятувала у 1897 році жителів Константинополя від страшної епідемії. Святиню занурили у воду в водоймах, після чого епідемія минула. Звідси і походить назва «Спас». Вона пов'язана зі Спасителем Ісусом Христом. Ми сьогодні вшановуємо в дійсності. На першому місці це є похід з чесним древом животворящого Христа. Ось тому ми сьогодні освячуємо воду після богослужіння. Протягом 2 тижнів до свята Успіння Пресвятої Богородиці на різних вулицях міста Царгорода освячували воду і занурювали частичку чесного животворящого Христа в цю воду, і вірою людина спасалася. Ось тому ми сьогодні вшановуємо на першому місці. Це є пам'ять походу з чесним древом животворящого Христа, що люди, маючи надію на животворящий хрест Господній, на якому був розіп'ятий Ісус Христос, вони зцілювалися вірою. Також у цей день прийнято вшановувати пам'ять святих макавейських мучеників. В нашій церкві ми вшановуємо сьогодні святих макавейських мучеників, які в часі переслідування Антіоха, сирійського царя, вони засвідчили свою віру тим, що вони не хотіли бути двуликими, а вони хотіли бути правдивими, поклонятися Богові єдиному і не йти на компроміси зі своєю душею. Сьогодні на ранковій службі у храмі зіслання Святого Духа людно. Усі святково підхоплюють церковні пісноспіви, моляться та вітають один одного зі святом. Віряни кажуть, що у цей день по-особливому надихнулися прикладом макавейських мучеників. Це свято Маковія, то є брати приклад із них, щоб так жити, як браття Маковія, їхня мама Соломія, священник. Оце є величезний приклад – жити з совістю, бути завжди справедливим, милосердним і вірним. Святкова служба проходить традиційно – сповідь, богослужіння та освячення. Деякі прихожани ретельно дотримуються церковних обрядів і несуть на освячення лише воду. Сьогодні тільки вода освячує. Зрана була сповідь, а потім служба, а потім освячення. Інші віряни, окрім води, несуть у церкву традиційні для спасу мед, мак та букети квітів і трав. Кажуть, сьогодні в церкві особлива атмосфера, яка допомагає повернути в серце мир та спокій, переносить радість та надію. Сьогодні, кажу, велике свято Маковія, і я освячувала водичку, мак, мед і квіточки. Та мені дуже подобається отець Василь, як він проповідує, як він закликає всіх нам молитися, вірити в Бога. І я рекомендую всім ходити до цієї церкви. Тут завжди, ну, дуже святково. Свято Медового Спасу також є початком Успенського посту. Починаючи від сьогодні, віряни мають дотримуватися 2-тижневої харчової аскези аж до свята Успіння Пресвятої Богородиці.